Я багато разів бачив, як наші блогери, коментуючи український фільм, закликають не ходити на нього. Ну, виходить замкнене коло. Коли режисер подає 3-4 проекти, це говорить про те, що йому байдуже щось знімати. Ну, яка доля його? Коли ви щось робите і не виходить комерційне, прийнято говорити, що то було ерхаусне. Я чекаю дуже анімаційний фільм «Мавка». Особисто я був категорично проти, і я можу пояснити, чому. Там багато таких фільмів. Кінематограф – це дуже крутий комунікатор, і якщо його правильно використовувати, це буде дуже круто. Я вітаю усіх, хто зараз з нами. Моє ім'я Любов Базів. Ми в арт-хабі «Укрінформу», місці, де ми зустрічаємося з найцікавішими людьми України. І сьогодні ми будемо говорити про кіно. Будемо говорити про кіно ми з Артемом Колюбаєвим, головою Ради державної підтримки кінематографії. Я вітаю вас, вітаю. Вітаю вас, дякую за запрошення. Все правильно. Все правильно. До цього ви були і залишаєтесь, в принципі, успішним українським продюсером. Але я так розумію, що на цей час суміщати складно буде. Так, я продюсер. Про успіхи важко говорити в нашій професії. Це дуже такий несталий показник, і ми намагаємося всі працювати на український кінематограф і робити кіно своє якісним і цікавим для глядача. А вже глядач або фестивальний, або комерційний вже оцінює наші успіхи. І так, зараз я не продюсую, тому що у нас дуже багато роботи в Раді і дуже багато процесів, які ми маємо приймати. І ковід трошки вплинув на роботу, тому багато проєктів зупинилися, заморозилися, перенеслися, і ми все це зараз розв'язуємо, вирішуємо. Ось щойно відбувся 17-й пітчинг Держкіно, де відібрали 31 картину, на яку будуть виділені державні кошти. По-різному сприймають люди, які дотичні до цього процесу, говорять, що нібито там дуже багато фільмів саме розважальних, що нібито буде у нас суцільне скажене весілля, до нього можна по-різному ставитися, але все ж таки каса говорить про успішність цього проєкту. Щодо коментарів, які там і в соціальних мережах, і в ЗМІ відбуваються, це так було завжди і так буде завжди. Будь-який конкурс завершується тим, що є люди, які не перемогли в цьому конкурсі, і вони завжди будуть казати про те, що щось там відбулося не так, як їм то хотілося б, і якісь проекти пройшли не ті, які б їм хотілося, і так далі. Експерти обирали, голосували, дивилися пітчинги і приймали свої рішення. Рада не впливає на експертів. Були випадки, коли експерти там неплідно виконували свою роботу, і ми рішенням ради там цих експертів виводили з рангу експертів. А що мається на увазі? Я розповім. Мається на увазі неплідне виконання своєї роботи, тобто це невчасне оцінювання проєктів, це оцінювання деяких проєктів, а інших не оцінювання. Тобто були такі різні випадки, або просто експерт не виходив на зв'язок з Державним агентством з питань кіно і взагалі нічого не оцінював. І тому доводилося робити ці корективи і якось там впливати на цю ситуацію. Щодо іншого, всі ми люди, і дійсно є ж і суб'єктивна точка зору, і тому ми не можемо казати, що там це правильно, це не ні. Ми говоримо про творчість, і творчість оцінювати завжди важко. Є певні критерії, ми їх там останнім часом називаємо KPI-ем, да? І KPI вони стосуються не лише комерційного кіно, де, як ви правильно зауважили, легко все порахувати, тому що те ж саме скаже на весіллі. Є бокс-офіс першої, другої там і третьої частини, і все зрозуміло, що комерційний успіх. Взяті гроші, повернуті гроші, повернуті з відсотками. Це одна історія. Є ще більш важкі для оцінювання історії, це авторське кіно, да, і там дебютне кіно. Тобто, коли експерти і рада повинні повірити в те, що цей фільм буде цікавий для фестивальної аудиторії, да, чи там дебют, що там ця молода команда, чи не впевнений там, чи впевнений в собі початківець-дебютант-режисер, спорається з задачею. Це більш важко і це більш
суб'єктивно. Ну, тобто є якісь певні також KPI-ні критерії, якщо там говорити про артхаусне кіно, ти можеш побачити попередні картини режисера. Ми всі знаємо наших авторів артхаусного кіно, яке дуже популярне на фестивалях у нас. І ми розуміємо, і також і авторське кіно наших авторів, яке популярне на фестивальному кіно, ми розуміємо, що там, ну, що це там певний клас, певного жанру, і тобто ми довіряємо цьому режисеру там автоматично, так? Ну, я маю на увазі, якщо там всі інші показники правильно зроблені. І, ну, от так це відбувається. Серед нововведень, які, я так зрозуміла, з'явилися, таке цікаве, що зараз для дебютантів режисеру фільму дебютанту не обов'язково мати режисерську освіту можна. Так, я так, це вірно. Особисто я був категорично проти цієї норми, і я можу пояснити чому. Тому що я на всіх зустрічах, на всіх відкритих столах сперечався, але, ну, на жаль, моя думка не фінальна в цьому питанні. Це нівелює значення освіти. Тобто наявність цього диплому говорила про те, що там хлопець чи дівчина не просто так вчаться 5 років для того, щоб отримати диплом фахівця, да, режисера. І з цим дипломом вони можуть прийти і зняти свій там перший дебютний фільм за кошти держави. Да? Як хтось казав, що кожен дебютантний режисер має право зробити свою першу помилку за кошти держави. Це така там, це такий жарт. Але, ну, в принципі, розумієте, коли відміняється ця норма, тобто, ну, будь-хто може бути режисером. Ну, а збільшилась кількість заявок саме от таких Так. Дуже багато заявок на дебют, тому що раніше було багато заявок і один дебютант виступав в декількох проєктах, тому що продакшеном хотілося подати свій проєкт, вони намагалися залучити режисера, режисерів було мало, і один режисер погоджувався, ну, таким чином просто у нього зростав шанс. Це було також не дуже добре, тому що коли режисер подає 3-4 проєкти, це говорить про те, що йому байдуже, що знімати. Тому що дебют – це важка і плідна робота. І тому, нівелюючи це якби звання диплома режисера, це говорить про те, що, ну, навіщо там йти вчитися і отримувати вищу освіту в галузі, якщо можна там просто податися з якимось там хорошим продакшеном, отримати дебют. Питань немає. Я знаю дуже багато режисерів, які не вчилися на режисуру, я їх поважаю, це мої друзі, але вони не подаються до дебютного кіно. Вони щось зробили, вони зняли якісь короткометражні кліпи, фільми, відеокліпи зняли, зняли якісь свої інші історії. І вони вже отримують фінансування в інших категоріях, в комерційному кіно, в авторському кіно, не маючи диплома. Там не зобов'язана людина мати диплом. Але саме дебюти треба було залишати виключно для тих, хто отримав вищу освіту і має право називати себе режисером. Якщо я не помиляюсь, то, по-моєму, 100% фінансування на дебюти дають. Тобто ще й 100% вони можуть отримати. Не так багато категорій, які фінансуються 100%, дебюти до них належать. А які ще категорії 100%? Це дитяче і мультиплікація доходить до 100%. Угу. Власне, про анімацію хотіла от у вас і запитати, що з цього 31-го проєкту лише один – це анімація. Мені там, як мамі маленьких дітей, хочеться, щоб анімації було більше, тим більше, що ніби вона у нас хороша школа анімації. Чому так мало її з'являється? Раз на рік виходить. Особисто мені так само, як батьку двох доньок, хотілося б, щоб було більше анімаційних дитячих проєктів. Минулий пічинг взагалі не було ні одного анімаційного проєкту підтримано. А, ну, справа в тому, що анімаційні проєкти виробляються дуже довго. Вони дуже вартісні, і тих коштів, які компанії беруть у Державного агентства з питань кіно, їм, ну, не вистачає. І вони, ну, деякі просто, беручи ці кошти, розуміють наперед, що їм цього не вистачить, але вони мають якусь там. А якщо ви говорите, що 100% вони фінансуються? Так, але є обмеження, тобто 100%, але вартість проєкту 50 мільйонів. І там було формальне чи неформальне обмеження там і минулої ради в тому, що там не більше 25 мільйонів гривень видається на проєкт. Тобто, коли в тебе загальний кошторис 40 мільйонів, ну, ти намагаєшся втиснути це в 25 там і там заявляєш, що десь 15 ти ще збереш, тобто маєш надію, починаєш там їздити по фестивалям, по майданчикам копродукційним і шукати спонсорів. І багато проєктів не виходить вчасно, а деякі проєкти, які анімаційні вийшли, вони не оправдали надій.
і глядач не пішов на них. Ну, це коли ми вже починаємо говорити про те, що в нас є арт-хаус анімація, тобто анімація не для комерційного глядача. Тому що, на мою думку, анімація повинна бути комерційна, тому що анімація – це сімейний продукт, а на сімейний продукт завжди не два квитки, а чотири. Ну, там, чотири, три, чотири, там, в залежності від кількості, або і більше, п'ять дітей в сім'ї. Ну, дивіться, фільм анімаційний з останніх, який вийшов, «Віктор Робот». Він провалився. Він провалився в прокаті. Через що? Він виявився артхаусним, чи просто він не в той час вийшов? Ну, ви знаєте, коли ви щось робите і не виходить комерційне, прийнято говорити, що це було артхаусне. Я думаю, що там є конкретні причини, чому він провалився, і я думаю, що виробники не ставили собі за ціль виробляти артхаусне кіно. Я думаю, що це погана комунікація з власним глядачем, тому що, ну, треба все ж таки робити і фокус-групи, і розуміти, яка анімація, який стиль анімації подобається українцям, тому що ви ж знаєте і про успішні кейси, коли інші анімаційні картини збирали дуже хороший бюджет. А є кейси, коли, ну, глядач не пішов. І це ж знов-таки, це про розуміння свого глядача, про діалог, про фокус-групи, про базисне розуміння економіки. «Фокстер Макс» – дуже хороший фільм, і мені також дивно, чому він не зібрав більше коштів, тому що не все добре у них з бокс-офісом було, хоча, ну, картина дуже якісно вироблена, це, ну, такий високий рівень продакшн. Крім анімації, там же ще для дітей є три, по-моєму, картини. Так, я пам'ятаю, нібито. В цьому пітчингу перемогло, я маю на увазі. Ви маєте на увазі дитяче кіно? Дитяче, так. Це інша така секція, категорія. У нас дуже мало дитячого кіно. Взагалі, «Фокстер Макс» – це було дитяче кіно, це було не просто що дитяче кіно з елементами анімації. Там був анімований пес. Але це кіно, це художній фільм з категорії дитячого кіно, яке також фінансується на 100%. З дитячим кіном у нас також проблема, саме тому, що ми в українському кінематографі, це, ну, на мою власну думку, знову ж таки не розуміють продюсери свою аудиторію. Тобто це коли дорослим не цікаво, а маленькі ще не розуміють. Можна я скажу, які я чекаю дитячі фільми? Я чекаю дуже анімаційний фільм «Мавка», тому що вже ми скупили весь мерч, що пропонувався. Тобто вони розуміють свою аудиторію, вони спілкуються з аудиторією, вже почали давно, і ми вже хочемо дочекатися нарешті. Я був на Одеському кінофестивалі, бачив робочі матеріали, вони там робили презентацію у фільмі. І так, дійсно, це там вже інший клас анімації. І ви правильно говорите, вони розуміють свою аудиторію, тому що вже аудиторія підігріта, тобто вже і там вже певні жабокіт у нас вже є, вже певні ретельні мережі, продуктові мережі залучили ліцензію. Це дуже круто, коли український продукт видається ліцензію. Да? Такі там, ну, таких успіхів повинно бути більше, і, ну, це ж може бути будь-який продукт вироблятися з героями фільму. Тим паче, що це, ну, просто українська автентична історія. І так, ми сподіваємося, що найближчого часу ми побачимо цей вже продукт готовий, і це буде щось проривне для української анімації. Далі до фільмів, які зняті вже. В 21-му році от уже вийшов «Віктор Робот», мають вийти, це ж фільми, які за державної підтримки виходили, «Королі репу», «Стоп, земля», «Злегка причинені двері» і «Максим Оса». «Максим Оса» – це фільм один з найстаріших довгобудів умовних, кінодовгобудів, тому що ще в 13-му році він вигравав конкурс Держкіно, і от з 13-го року він нарешті дознявся. Взагалі, от мене цікавить питання, як відслідковується і за який термін мають бути освоєні ці кошти, які виділяються, і що, якщо не знімають за рік, що тоді далі? Ну, в цих випадках є судові випадки, це коли вже там щось пішло зовсім не так, і там судом зупинене знімання фільмів, або є якісь суперечки між державними агентствами і виробником, або між виробниками всередині компанії. Відповідаючи на ваше питання, є консервація проєкту, це коли з якихось об'єктивних причин, виписаних в законодавстві, може бути зупинено виробництво проєкту, також це може бути і за недофінансування. Тобто є ж така ще практика, що коли беруть 50% у держави, а інші 50% має зобов'язання якісь
не, ну там шукають як. Для того, щоб отримати ці 50%, вони приносять документи, які підтверджують наявність інших 50%. Але так стається, що, ну, і так часто стається, що в ході виробництва до держави приходять, державні 50% беруть, а інші 50%, ну, там, розривають контракти, передумав інвестор, там щось змінилось, якихось обставин. Бувають об'єктивні причини, там хтось помер, чи якась інша трагедія трапилась. І, ну, дійсно, ну, бувало таке. Бувають, ну, просто сварки, якісь непорозуміння, судові тяжби, і, ну, різне буває. Це жаль, тому що я, ну, я повторююсь, ми всі одна команда, і я маю на увазі українських кіновиробників, і ми маємо турбуватися один про одного і допомагати один одному. Ми не є конкурентами, тому що в нас дуже, дуже маленьке середовище, і ми виробляємо один продукт. Я люблю цю асоціацію, я все, постійно це згадую, що ми кінозбірна, да, збірна України з кіно. І ми маємо грати однією командою, тому що, ну, не можна просто радуватися чи там радіти, що там якийсь фільм провалився в прокаті. Тому що це ж відносини не між компаніями, конкурентами, це відносини між нами і глядачем. І тобто український глядач, а є ще дуже багато зацікавлених людей, щоб український глядач не дивився українське кіно. Я маю на увазі і нашого сусіда, і боти, які я просто люблю читати коменти на різних ресурсах, і заходячи, дивлячись там на кіноафішу, чи там десь на VOD-платформи українські, дивлячись, які там коментарі, і я бачу, що там багато російськомовних коментарів про українські патріотичні фільми, погані. І ти розумієш, що людина не дивилася кіно 100%, а просто, ну, це там якісь там боти, які відпрацьовують певні інформаційні посили. І з цим треба боротися. Мені не подобається, що наші журналісти часто грають на руку нашим ворогам, говорячи про українське кіно. Я розумію, що не можна прикриватися важливістю теми і робити погане кіно, там, неякісне кіно, або там зловживати бюджетами в кіно. Таке теж трапляється. Це треба відслідковувати, карати і так далі. Але треба промотувати українського глядача, дивитися українське кіно. І це наша спільна задача. Я цілком підтримую і теж так вважаю. Все ж одно до бюджетів і до того, до термінів. Тобто формально за рік має бути знято кіно. От з моменту, як виділили кошти, ну так... Там різні... Формально так, тобто є різні періоди. Ага. Після отримання коштів максимальний термін звіту – це рік. Так? Ну, тобто... Ну і через рік ви маєте пояснити ситуацію. Ви можете звітувати за певну кількість коштів, отримати наступні. Я маю на увазі, якщо ви там завершили виробничі процеси, перейшли до монтажно-тонувального процесу. Тому що багато фільмів є знятих, і проблеми починаються на монтажі, там не знаходять порозуміння режисер з продюсером і так далі. Тобто є, ну, прикладні, зовсім прикладні проблеми, або там є проблеми, бувають, так, зловживають там сценаристи, там щось вимагають від продюсерів, більше кошт, якимось чином розривають авторські права з компанією-виробником. І таким чином також з'являються проекти, які не доходять до глядача. На жаль. На жаль. Ви сказали, що часто буває, що не вистачає фінансування, бо менше виділяють. Але ж існує інший бік, такий нехороший, коли, нібито так кажуть, роздувають бюджети. Так, а вже ж, коли... Розумієте, коли приймається рішення про граничний ліміт коштів, виділених на один проект, мається на увазі, ну, наприклад, там 20 мільйонів, не більше, на комерційний проект. Це мається на увазі не більше 25 мільйонів на проект, який там вартує 25 мільйонів. А люди просто там мають проект за 15 мільйонів і підтягують його до 25 мільйонів. На щастя, в цьому році є ще фінансова комісія при Державному агентстві з питань кіно. Це такий як третій, тому що раніше це в два етапи все відбувалося, тобто проходив пітчинг сценарію, потім пітчинг проекту, ну, сценарій вичитувався, потім пітчинг проекту на вже на вільному доступі, всі могли це дивитися і в YouTube-трансляції і так далі. І потім вже приймалось рішення. А зараз Рада приймає, ми приймаємо рішення про фіналістів, а потім ці фіналісти всі ще йдуть на фінансову аналітику. І от ми там з 16-го конкурсу, здається, 2-4 проекти відправили на допрацювання, тому що ми маємо таку таблицю, в котрій фінансові експерти зазначають свої зауваження. І там, ну, були значні зауваження, були там у проектах написано, що там і по сумі, і по кошторису, і по
по тому, як вони цей кошторис вираховували і по ринковим цінам. Ну, тобто всі експерти фінансові, вони всі з ринку, вони всі розуміються. І це дуже добре, тому що раніше вся ця відповідальність падала на Державне агентство з питань кіно, а хоча вони не могли за це відповідати, тому що де-факто вони не мали на це ніякого впливу. І, в принципі, вони з цим стикалися тільки вже коли компанія продакшн приходила звітувати про використані кошти, здавати проект, а там ну, було видно, що це там завишено там, чи не завишено і так далі. Зараз є така фінансова комісія, яка ці всі проекти аналізує і формує свої зауваження, і ми вже наразі їх розглядаємо кожен проект окремо. Ну, тобто контроль все ж так, таки... Так, якщо там є незначні зауваження, ми відправляємо компанію на вже перемовини щодо підписання з державним агентством, з фахівцями, вони їм там вносять ці правки. А якщо от серйозні такі зауваження, то компанія просто має там доробити фінансовий кошторис і виправити всі помилки і прийти за знову. Коли фільм вже знятий, він іде до, зараз буде таке наступне питання, йде він до глядача, він потрапляє в кінотеатри в наші. Крім столичних кінотеатрів, існує ще багато різних кінотеатрів, які у різному у нас стані. Це не конкретно до вас, я розумію, що це питання кінотеатрів, можливо, напряму, а може і стосується вас напряму. І постає така проблема. По-перше, кінотеатри не в дуже хорошому стані по Україні. Це факт, так говорять, я не знаю, як це виправляти. І другий момент, кінотеатри, які зобов'язані ставити національний продукт в свій розклад, ставлять ці сеанси в незручний час. Це те, що от говорять люди, які з цим стикаються. Ну, у нас нема квотування українського так, кінематографу, вони не зобов'язані. Вони не зобов'язані. Не зобов'язані. Ага, це не так, як з радіо було. Це вже перемовини їх з дистриб'юторами, дистриб'ютор там якось з ними бореться, але вони дають незручні сеанси. Так, це ринок, знов-таки, це ж просто ринкові відносини. Ну, виходить замкнене коло. Так, кінотеатр якщо... не ставить в зручний час, люди не йдуть, ніхто не отримує кошти і не збирається каса, так, бокс-офіс. Так, так. Ну... це замкнене коло, але це ж, розумієте, це ж просто бізнес. І маючи якийсь фільм Marvel, наприклад, кінотеатр розуміє свою аудиторію, розуміє, що скільки глядача на це піде. І ставлячи в противіс українське кіно, розуміють, що цей сеанс буде провалюватися. Але знов таки, це мова про те, про довіру українського глядача. Тобто є картини, на які я кожен раз, коли приходжу до кінотеатру, питаю, як ходять, ну, будь-якого там продавця, касира, питаю, як ходять на українські ті чи інші стрічки, просто з цікавістю, і як продаються зали. І я хочу сказати, що ну, хоче глядач дивитись українське кіно, і погоджуюсь з вашою тезою, якби був би гарніший розпис, було б більше глядача. Але ну, це теж така дилема, тому це треба дотувати кінотеатри, якийсь час дотувати кінотеатри просто... за втрачені кошти, а потім вже глядач просто буде обирати українське. Але існує ж те, що називають народний прокат, коли виробник сам береться і їздить по Україні і показує, ну я такі знаю випадки, там Бандера завжди так, ми завжди так робили. Тобто, так... Це промотури, які, до речі, фінансуються Державним агентством з питань кіно. Ми як рада виділяємо кошти на такі промотури. Невеликі кошти, але ну, там, достатні для того, щоб об'їздити всі регіони України і представити свою картину. І це дуже круто, тому що я на своєму досвіді знаю, ми робили це і на власному комерційному проєкті, який ми робили без державної підтримки, ми їздили регіонами, і там дуже, дуже крутий глядач, тому що Київ трошки такий, знаєте, забалований вже. Uh-huh. І я дуже не люблю, я вже зрозумів для себе, що це робити прем'єру для, в першу чергу, треба для глядачів, не для преси. Тому що преса, вона така вся про інше, мені здається. Вони скрізь шукають якусь провокацію. Таке, за що зачепитися. Просто я багато разів бачив, як наші блогери чи там новісні видання, коментуючи український фільм, закликають не ходити на нього. То, ну, мені здається, що це дуже странно. Ну, кожен ну, має право мати свою... Ті кінокритики, з якими я стикаюся, з якими працюю, вони навпаки, вони можуть щось гостре сказати, але мені здається, що в дописах... Кожен допис має завершуватися, що це моя особиста думка, але обов'язково сходіть і зробіть свою власну думку. Просто я стикався з таким, я там заходив в якийсь спір і обговорюючи український кінематограф, ну, там, на будь-яких
не пов'язаних з кіно, я маю на увазі зустрічах, і люди мені там так яростно намагалися довести, що українське кіно це погано, а на питання, які українські стрічки вони подивилися, відповідь нуль. Тобто хтось комусь якось щось сказав. Все. Ну як, ну це ж Україна, яке в нас може бути кіно? Для мене це болісно завжди, і я це спричиняю як образу, тому що ну ми так можемо будь-яку категорію життєдіяльності країни розглядати. Ну тобто, ми ж розглядаємо знов таки, ми є економічні показники, коли ми розглядаємо контент як продукт, який просто має вироблятися, продаватися і заробляти кошти. І є культурний продукт, яким Україна може представляти себе, свої наративи на міжнародному рівні, демонструючи те, що відбувається в країні. Це ж також комунікація. Тобто потрапити на фестиваль з фільмом, в якому відкрито говориться про ворожий конфлікт з Російською Федерацією, ну це ж також Атлантиду спроба... Атлантиду маєте на увазі? Атлантиду Весянович? Це і Атлантида, це і Відблиск, який от, я і був присутній так. На Венеціанському кінофестивалі. Це ж діалог. Тобто це основна програма великого кінофестивалю, на якій присутні і росіяни, і є надія, що люди можуть просто відволіктись від новин, які їх там зомбують, і подивитися, що відбувається насправді. Тому що, ну... Також хочеться, щоб ці фільми були не чорно-білі, щоб ми показували просто справжню картину, як це відбувається, тому що ну, різне є. І кінематограф – це ну, дуже, дуже крутий комунікатор. І якщо його правильно використовувати, це буде дуже круто. Тому що є різні думки про там, кіно патріотичного виховання. Був такий навіть спеціальний пітчинг у Мінкульті про патріотичне виховання. А зараз вже немає? Зараз вони там зробили пітчинг серіалів, і тоді було дуже багато сперечань щодо патріотизму. Патріотизм – це не лише воєнне кіно, це не стоїть задача знімати лише кіно про війну і про те, що там Україна з 2014 року у воєнному стані знаходиться. Патріотичне кіно – це кіно про українських, видатних українців, про українську сім'ю, про українську традицію. Це будь-яке кіно, вироблене на території українців, українцями для українців, має бути патріотичним. І це не значить, що воно там автоматично, да, у нас, якщо щось про війну, автоматично має бути максимально сприйнято глядачем. Ні, будь-яке. І про наших, просто про наші справи. Зараз запитаю вас, от у 19-му році якось такий був коментар ваш, ви тоді коментували те, що не дали фінансування стрічці «Шевченко. Перший самурай». І ви тоді сказали, що влада ігнорує історичні фільми. Ну, якось так, може, недослівно. Зараз ви опинилися фактично владою тією. Як зараз ви оцінюєте, чи достатньо все ж таки приділяється ну, увагу? Щодо самураї, мені здається, що йому ж таки все ж таки дали коштів, тому що він був завершений. І там частина було, здається, Міністерство культури профінансувало, і якихось вже там частину дофінансувало Держкіно. Я можу помилятися. Я був точно експертом, який тоді був експертом, не членом ради. Ну, бачите, ваші слова оцінював. Тоді дійшли. Я значить. Вважаю, що так. Розумієте, я робив крутий 1918, це не реклама, це просто факт. І я знав про цю історію, я знав про цю подію, я цікавився історією, коли навчався і в школі, і в вузі, але розказуючи про цей фільм, я зіткнувся з такою ситуацією, що люди не знають цієї історії. І ми провели аналогію з 2014 роком, що пройшло майже там 100 років, а нічого не змінилося, що Україна так само за 100 років бореться за свою незалежність. І мені сподобалося, що і багато молоді не знало про таку історію. Вони казали, що це таке дійсно було, що там загинуло там, ну, так, біля 30 студентів, яких там просто забули. Там вже є різні думки, як вони там загинули. Хоча ну, фактом є те, що вони студентський загін тримав оборону цілий день, і це дозволило там відбутися підписанню там угод. Ну, тобто це була така рішуча битва, і про неї ну, повинно бути вже знято декілька фільмів, а це тільки лише один фільм і знятий за часи незалежності. І глядачам подобалось, і я хочу сказати, що вже пройшло декілька років після того, як ми випустили цей фільм, і кожного рік на річницю бію під Крутами у нас обласні державні центри
просять цей фільм для показу для студентів, для кадетів. І я бачив, ми всім даємо його показувати безкоштовно для курсантів, воєнних. І мені подобається, що вони потім надсилають нам відеоматеріали, які там під час показу знімаються, про те, як люди там виходять зі сльозами на очах. І про те, що вони говорять, що вони не знали там ці сторінки історії України, і це їх зачепило. Це пізнавальна функція, але ми намагалися зробити це також розвернальним фільмом. І тому таких фільмів має бути багато. Я не змінюю свою думку. Їх має бути багато, але, можливо, за них менше беруться? Тож, можливо, має бути якесь держзамовлення умовне? Так, це був окремий пітчинг. Це був пітчинг щодо 100 років річниці бою під Крутами. І саме там і переміг цей проєкт. Але справа в тому, що такого держзамовлення, це стосовно патріотичного виховання фільмів. Це не повинна бути патріотагітка. У нас немає фільмів патріотагітки. Ми маємо донести якусь українську позицію, і в цьому і є патріотичне виховання, тому що ця позиція стосується державності, нас як державності, ідентичності. Але от серед тих фільмів, які подаються на пітчинг, там багато таких фільмів? От, чи їх і не так багато? Я ж до цього веду, не так багато. Не так багато. Все одно це складно братися, і люди, напевно, виробники. Люди швидко пристосовуються до обставин. І кінематографісти одні з перших, хто вміє це робити. Я маю на увазі обставини, які змінили трошки світ. Знову ж таки, COVID-19. Це ж зміна і вплинула і на кінотеатрі, і на VOD-платформи. Тобто ми всі в якийсь час на протязі там декількох місяців знаходилися вдома і вже передивились все, що було можливо на всіх ресурсах, які були можливі, і стало зрозуміло, якого контенту не вистачає. І тому трошки змінився акцент, тому що всім набридло бути в негативі, всім набридло бути в тривозі. І розважальний контент, інтернет завжди ж говорить правду. Інтернет бачить запит користувачів, вони бачать, яким попитом користувався і який контент. І стало зрозуміло, що люди хочуть більш легких історій, де не треба думати, просто відволікти мозок, просто сісти півтори години чи вдома, чи в кінотеатрі. Зараз кінотеатр має шалений попит або дуже дороге кіно, на яке просто Дюна. Ходять на виставу, наприклад, «Дюна», да, який, в принципі, я бачу багато сперечань, чи це артхаус, чи це комерційне кіно, чи це незрозуміла нова форма кіно. Так? Я подивився останнього «Бонду», який вже не такий «Бонд», як був раніше. І це якісь нові форми. Тобто це говорить про те, що наш зарубіжний партнер також шукає ці нові форми, також само робить на осліп, як і ми, просто з однією різницею, в нього дуже багато коштів. Але комерційних коштів, тому там також до помилок відповідально ставляться. Тобто люди йдуть, розуміючи, що вдома чи на телефоні вони не зможуть відчути те, що хоче, щоб вони відчули виробник. А людина просто хоче відключити мозок і подивитися щось смішне, щось доречне, щось легке. Легке. Така форма того, щоб відволіктися від проблем. Ну, от, напевно, саме от легких фільмів українських і немає. Або комедія, або драма. А от такої романтичної комедії, можливо... Дуже багато було подано романтичних комедій цього разу. І мені здається, декілька отримали фінансування. Тому що, ви ж розумієте, знову ж таки, повертаючись до кон'юнктури, український виробник бачить, ага, у нас є кон'юнктура, війна. Робимо військові фільми. По-перше, нам не зможуть відмовити, тому що ми робимо військовий фільм. І це дуже важко, тому що коли відмовляють військовому фільму, вони починають маніпулювати цим. І це також дуже погано для індустрії. Потім там, ага, треба депресивні фільми, тому що ці фільми беруть на фестивалі. На фестивалі, так. Так. І, тобто цей пошук слави, да, і, або треба там... комедію взагалі без змісту і без сенсу, тому що на неї люди йдуть. І все, от так це відбувається. Так, мені теж не вистачає ромкомів. Я полюбляю американські ромкоми. Саме такі фільми ми дивилися з дітьми на карантині, на всіх наших платних ресурсах можливих, і виявили, що їх досить мало. Тобто, коли ми там за 2 чи 3 місяці почали передивлятися знову вже подивлені фільми, ми зрозуміли, що цього не вистачає. І це ж тому, що все ж швидко розвивається, і наразі
соціальні мережі, телеграм-канали. Людина постійно знаходиться в інформаційному полі. Це поле дуже щільно контролюється. І ці негативні, я просто пам'ятаю, як це було з ковідом, ці негативні просто імпульси доходять до всіх. І людина просто хоче надію якусь подивитися, що ну не все втрачено. Не все втрачено. От була ж спроба хороша, і ви теж до неї дотичні. Це серіал «АТО Байки», комедія про бійців АТО. Так це було? Так, це навіть звучить страшно, тому що коли ми це робили, ми розуміли, що нас можуть просто розтяти чи там розірвати на шматки, тому що ну взагалі комедія про бійців АТО звучить дуже. Ну так, це була така спроба екранізувати реальні історії, які відбувалися з реальними людьми на війні. І тому це АТО-байки були, тобто це байки про АТО. І ми робили це за підтримкою Міністерства інформаційної політики, це було тоді ще окреме міністерство. І в нас був такий дуже крутий наратив, ми зробили тільки пілотну серію, ми взагалі в серіях, які ми розписували, ми брали таку собі фабулу, що кожна серія починається з якогось фейкового російського коменту, тобто що щось відбувається на Україні, тобто це якісь там лайф-ньюс коментують. І потім ми бачимо, що насправді відбувалося. І таких історій у нас було безліч. Ми дуже переживали, коли у нас була презентація в Національній гвардії, тобто там було все вище керівництво Національної гвардії, всі військові, там були люди, ну просто, ви ж були, пам'ятаєте, там, ну, герої цієї вже війни з протезами, без кінцівок, і вони всі цей фільм дивилися, і коли вони всі підійшли після цього до нас з сміхом, зі сльозами і казали, що вони мають десятки крутих історій і що такі історії мають бути, тому що вони підбадьорюють. Тому що кожен хоче знати, що ця війна чимось має завершитися. А у нас ще був такий крутий хід. У нас кожна серія починалася з того, що дід розповідає своїм онукам у 2052 році. У нас титр «Крим, Україна, 52-й рік там, чи 51-й, я вже не пам'ятаю, який був. І дід розповідає своїм онукам, як то все було. І ми не знаємо, хто з головних героїв цей дід, і це ми маємо з'ясувати. І це така. Це був дуже крутий проєкт. Ну, яка доля його? Доля така, що всі бояться. Тобто канали кажуть, ну ні, ми зараз поставимо, і нас зараз скажуть, що ми там канал, який там. А він знятий, так? Пілот був знятий, так. Пілот був знятий, презентований, дуже круто його сприйняло і Національна гвардія, і ми його показували там на певних, ну, певним делегаціям. Це просто правдива історія про те, як наш ворог маніпулює інформацією і про те, що справжня війна відбувається інформативно, тому що російські мешканці пересічні вірять своїм новісним каналам і вважають, ну це ж до абсурду доходить, розумієте? І ми це висміяли. І висміяли, мені здається, дуже влучно, тому що, знову ж таки, для мене головною аудиторією цього були військові, які просто підійшли і сприйняли це як. Це ми не висміємо подію війни, ми не висміємо те, що відбувається, ми висміємо нашого ворога. А коли ти смієшся над своїм ворогом, ти стаєш сильніший за нього. І все. І це вони зрозуміли, вони це сприйняли. І ну, це було дуже круто. Це була така енергія. Ви знаєте, що мені здалося, що ми дійсно знайшли якусь таку форму, яку ми можемо використовувати в нашій інформаційній боротьбі. Але, на жаль, ну, не готові були тоді. Давно наболіла тема кеш-рібейтів. Наскільки вони скоро впровадяться в життя і будуть працювати? Я маю надію, що скоро. Це дійсно проблема, тому що закон є, і треба, щоб він виконувався. Є деякі протиріччя, які, к щастю, обіцяли нам швидко виправити, і я знаю, що над цим працюють. Ще окрема дяка голові підкомітету Павлу Сушку, він займається цим питанням і постійно на зв'язку з індустрією і виправляє ці. Ну, там просто є певні колізії, тобто це не питання. Це питання часу і питання просто загального. Але це дуже крута ініціатива ребейти, і коли вони запрацюють, ми маємо надію, що це. А що стоїть на заваді, щоб вони вже запрацювали? Тобто це якісь
Що це? Бюрократичні? Бюрократично, так. Це просто, ну, я маю на увазі, що є певний час, коли ці правки вносити, виносити на голосування, проголосувати, потім, ну, ви знаєте, як це швидко це не відбувається, тому що, ну, це ж всім треба пояснити саме чому так, чому інше. І цю роботу веде під комітет, і він займається тим, щоб роз'яснити депутатам, що саме мають вони змінити в законі, щоб цей закон запрацював, і все. А також у нас є ще й національний рібейт, правильно? Так, це також. То це ми говоримо про іноземні, а є й національний рібейт, коли фільм, скільки, 5 мільйонів збирає касу, нібито, наскільки я пам'ятаю. Це все, це про ініціативи, які хочуть. Це все хочуть тільки. Це все хочуть, да, це все хочуть прийняти, залучити. Це теж дуже крута ідея. Це ж знову ж таки про розвиток кінокомісій регіональних, про регіональні бюджети. Це мається на увазі, коли фільм знімається в якомусь регіоні, і регіони повинні бути зацікавлені в тому, щоб фільм знімався в регіоні, вони долучають додаткове фінансування до цих проєктів. Це також крута ініціатива і на міжнародному, і на національному рівні. Зараз ці кінокомісії у нас не працюють. Ні, вони почали працювати. Вже Офіс Президента зробив розпорядження про створення таких кінокомісій ще минулого року. І ми от зараз з Радою робимо такі тури по різним регіонам промоційні, промотуємо і регіон, і ось ми були на Хмельниччині, була така подія, що ми приїхали, і якраз було заявлення про створення Хмельницької кінокомісії, потім відбувся Хмельницький кінофестиваль. Тобто є на місцях розуміння, що таке креативна економіка, що таке залучення кінопроцесу на регіон, і люди розуміють, що ага, це ж можна... Ми тут витратили 1 гривню, а ця гривня повернула нам ще 5. І коли люди це розуміють, вони розуміють, що, ну, ви ж знаєте, так це ж і в Європі відбувалося. Там, наприклад, в Македонії знявся якийсь епізод «Гри престолів», і все, потім туди і туристи вже їдуть дивитися той залізний замок, чи там щось якийсь інший замок. Я був з екскурсією, з початками наших кінокомісій, екскурсією до Італії, такою навчальною екскурсією, таким туром по кінокомісіям італійським. І там навіть регіони змагаються між собою, заманюючи до себе кіновиробника, намагаючись долучити саме на свій регіон і заманити туди. І це дуже круто. Це говорить про здорову конкуренцію, про те, що ну, у нас дуже круті локації. Це не всім регіонам пощастило з локаціями. Хоча, можливо, в кожному щось можна знайти. Проблема в тому, що Київ вже знятий повністю там, на 105%. Всі квартири київські зняті, всі київські краєвиди. Я дуже люблю наше місто, але ну скільки вже можна знімати море в Києві? Є ж ну прекрасне море в Одесі. Ну, в Криму, на жаль, недоступне, але скоро буде доступне. Я маю надію, що ми все ж таки повернемо Крим. Карпати, гори. Тобто проблема в тому, що продюсери мають розривати свій процес виробництва, тому що вони розуміють, що там немає павільйонів, немає там інтер'єрів. Вони знімають все тут. Ну а також дуже багато витрат на відрядження. І, а якщо б було от, і запрацювали ці національні рібейти, тобто тоді столичний виробник оцінює, що ага, я там витрачу кошти на відрядження, там, на суточні, але я отримую там бенефіс в цьому. Без дегані локації, нові і так далі. І тоді будуть розвиватися і павільйони у регіонах, і студії запису звуку, і студії візуальних ефектів. Тому що для звуку, для візуальних ефектів, для монтажу з нашими новими технологіями люди можуть знаходитися будь-де. Це ну, не прив'язано до... Наразі все так швидко вам можуть скинути вже готовий монтаж, ви можете його передивити. Ну, тобто це все працює навіть між країнами, не говорячи вже все про одну. І тому це такий, знаєте, спосіб залишити молодь на місцях, розвивати ці креативні індустрії, креативну економіку. І ну, ми хочемо бути до цього дотичними, хочемо бути локомотивом, я маю на увазі кінопроцес. Підводячи підсумки, тобто зараз у нас десь так, я порахувала, якщо на 31 фільм дається державне фінансування, ну нехай половина з них будуть зняті. Так от, десь 15 фільмів Україна знімає на рік чи ну, більше? Мені хотілося можна би, щоб, так рахувати? Мені хотілося б, щоб вони всі були зняті, просто чи всі потраплять до глядача, це інше питання, тому що ну, ми працюємо над тим, щоб зняті були всі. По-різному можна вираховувати цей коефіцієнт, кажучи, вдалих фільмів, але ну,
все одно кількість переходить в якість. Це правило, яке не можна відмінити. Ну, і... для нашої країни, з нашим населенням, з нашою територією, яка кількість фільмів була б оптимальна, щоб ми і себе задовольнили? Ну, мені здається, що ну, раз в два тижні може виходити українська картина. Якщо б ми вийшли на такий режим, це ми б вже були точно кінокраїною. Тобто раз, два рази в місяць виходить український фільм. Я маю на увазі, що була ще така ситуація, коли до ковіду ми не знімали стільки українського кіно, що люди ставили на одні і ті самі вікенди так, там і конкурували один з одним. І це дуже погано, коли ми... Це дуже буде супер в майбутньому, а коли вже буде настільки розвита індустрія, коли ми будемо конкурувати один з одним. Наразі це все дуже нестабільно, тому українське кіно не має конкурувати зараз з українським. У нас карантин і локдаун не на вічність. Я так сподіваюся, що це все завершиться. І все ж таки, ну, бачите, така перспектива і оптимізм від вас іде. Є надія, що всі вакцинуються і будуть доступні кінотеатри в повному обсязі, тому що ну, це 50% наповнення кінотеатру, це є ну, дурниця. Це просто руйнування їх бізнесу і руйнування самої ідеї. Наразі я маю надію, що будуть все ж таки працювати кінотеатри, і це не саме погане і не саме велике місце, де можна заразитися цією хворобою. Це точно. Ну, я ж думаю, що все ж таки ми переможемо всі цю хворобу, всі вакцинуються. І нехай наше кіно українське розвивається, і ми таки колись станемо кінокраїною. Так, у нас є всі можливості для так. цього. І актори, і режисери, і продюсери, і глядачі хороші. І глядачі хороші. Так я маю надію, саме тому ми намагаємося це робити. Я вам дякую за розмову. Дякую вам. Всього найкращого, успіху в роботі. Продюсуйте, намагайтеся суміщати. Дякую. Дякую вам.